Ведуча нового дня Інна Савіцька влітку збирається скористатися безвізом і помандрувати іншими країнами. Тож їй необхідний закордонний паспорт. Для цього Інна скористалася електронною чергою. Електронна черга виявилась не такою вже простою, як і звичайна. Необхідно о 12 годині ночі заходити на сайт. Він постійно висне, тому що бажаючих таких, як я, зареєструватися набагато більше виявилось, ніж я очікувала. Але все ж таки з 12 десь до 3 години ночі ми з чоловіком намагалися подати заявку, у нас вийшло. І буквально за 2 тижні ось ми вже прийшли для того, щоб оформити свої документи для отримання паспорта. Як же відбувається процес створення документу? Знаєте, є в нас така ментальність, що варто робити все вже, коли терміни закінчуються, коли варто поспішати. Я вирішила побороти цей стереотип і зробити все заздалегідь. Подала в електронну чергу свою реєстрацію, зайняла чергу, 517 номер зараз на екранчику. І тепер без черги, заздалегідь прийшовши до міграційної служби, сподіваюся, що дуже швидко буду оформлювати свої документи. Найскладнішою частиною процедури, певно, є вдала фотографія. Інна Савіцька влаштувала добрячу перевірку терпінню працівників, аж поки лишилася задоволеною. Здається, вона така не одна. Власним досвідом оформлення документів з нами поділилися і інші миколаївці. Це дуже довгий процес, це, можна сказати, так як запись за місяць іде, і дуже важко займати очередь, і тільки дається в день 13-14 цих, і через місяць тільки ти приносиш бумаги і все здаєш. Зараз дуже, дуже тяжко, і через 3 місяці тільки може буде паспорт. Не так легко було, дуже підійшла, були проблеми здесь. От уже 3 місяці пройшло, получаю, хочу получить, во всяком случае. Оформляла я паспорт быстро, но ожидаю уже 4-й месяц. Получаю второй действующий загранпаспорт, биометрический. Очень быстро, за 7 рабочих дней. Все прекрасно, стоит, я думаю, доступных денег. А чи полегшила електронна система роботу працівникам управління ДМС у Миколаївській області? Працювати стало легше, трішки чуть менший наплив, тому що всі записуються через інтернет або ж беруть талони вранці. Зранку багато людей, тому що всі стоять в черзі з 7 утра за талончиками. Ну, а так взагалі менше, ніж було влітку. Поліграфкомбінат не справляється з великою кількістю, які були подані ще влітку. Вони не встигають друкувати паспорти. Тому так зараз чекають звичайний тариф 3 місяці до 4, а терміновий тариф місяць-півтора. Отже, під час зйомки ми переконалися, працівники тут ввічливі, відповідають на будь-які питання та допомагають відвідувачам у міру своїх можливостей. Бо процес оформлення електронного паспорту для багатьох необхідна процедура. На жаль, поки що вона є недостатньо швидкою, тому краще попіклуватися про документ заздалегідь. Тож, друзі, наразі поспілкуємося з нашим гостем, але попередньо хочу дійсно відмітити професіоналізм та кваліфіковану роботу працівників Державної міграційної служби. Не дивлячись на усі наші провокації, то фотографії мені не подобаються, то підпис я хочу переробити, затягувала роботу, але настільки все чітко, швидко було зроблено, що особисто я залишилась задоволена і підготовкою саме реєстрацію у електронній черзі, і оформлення самих документів, сподіваюся, залишусь задоволена, коли буду забирати свої документи у назначений термін. А ось прокоментувати сам сюжет і ситуацію, проблеми, які, можливо, виникають зараз між населенням та Державною міграційною службою, ми вирішили запитати у нашого ранкового гостя. Тут
до нашої студії завітав начальник центрального районного відділу в місті Миколаєві Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Євген Шаталов, доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаємо вас в ранковій студії нового дня. Дякуємо, що завітали з самого ранку. Нас ми нагадуємо нашим телеглядачам, що ви маєте змогу поставити питання, які вас турбують нашому ранковому гостю. Він надасть вам також кваліфіковані відповіді. А ось від вас, пане Євгене, хочеться зараз дізнатися взагалі про ситуацію. Ось з'явився безвіз в Україні, що змінилося? С июня месяца этого года, 2017 года, открыли безвиз. Это дало возможность многим гражданам Украины по биометрическим паспортам в частном порядке поехать за границу. Из-за этого произошел ажиотаж, и количество людей увеличилось в 2-2,5 раза. Соответственно, пошел большое навантажение на полиграфкомбинат по изготовлению. Полиграфкомбинат и ДМС Украины принимают все меры и по нашим даним закупили вторую лінію і в январі 2018 года поставили вторую действующую лінію, щоб увеличить количество обрабатываемых печатаних паспортов. Сейчас по даним Мінекономіки в очереди стоит 775 тисяч документов. Поэтому, учитывая, что налажена вторая линия, то скорость изготовления паспортов будет уменьшаться, и к летнему сезону мы, наверное, выйдем уже на нужные сроки изготовления документов. Тож, влітку вже черга трішечки Должна нівелюватися і буде полегче. Тобто те, що люди зараз завдяки сфабрикованому ажіотажу в інтернет-мережі почали активно подавати свої документи на оформлення, цього робити не потрібно. Можна трошки почекати, зараз наладиться зв'язочок і взагалі технологія вироблення паспортів, і можна буде у звичайному порядку, не поспішаючи, оформлювати документи. Звісно, так, тому що електронна система дозволяє произвести запись в електронну чергу на один месяц вперед, то есть на 35 дней. И получается из-за того, что количество людей постоянно большое, то освобождается каждый новый следующий день. Поэтому очень мало мест на запись, но можно записаться через интернет, набравшись терпения, или прийти утром в подразделение миграционной службы и через терминал записаться, получить талончик. И в свободное время, в назначенный день, время спокойно прийти и оформить паспорт. Щодо електронної черги, неодноразово і в сюжеті, і наразі кажемо, що дійсно електронна черга, вона набагато зручніша, тому що не потрібно втрачати час на те, щоб приїхати, зареєструватися саме на місці. Ви економите і свій час, і, наскільки я розумію, ще й час працівників Державної міграційної служби. Звісно, і, во-первых, спокійно в коридорах, спокійно чоловік може вже планувати свій день, він приходить вже не на цілий день, а приходить за 15 минут до подачи документов, после подачи документов он опять свободен. И получение документов, опять же, в очереди не надо, записываться не надо в электронную, чтобы получить. А между приемом людей можно зайти и получить готовый паспорт. Я думаю, що це досить зручно для наших глядачів, тим паче, що дійсно у століття прогресу економимо і свій час, і час працівників. Але ось, як ми вже сказали, про те, що досить зручно зареєструвався, коли отримуєш паспорт, також не потрібно приходити і стояти у чергах. Наскільки люди вже обізнані тим, що є ось така електронна черга, чи ще досі формують черги постійні зранку? Нет, не формуют они сранку, приходят только с утра, потому что, так как я сказал, открывается несколько, от 10 до 15 мест, которые можно записаться в терминале. Поэтому утром люди приходят пораньше, для того, чтобы попасть вот в это число, чтобы получить. А так, в принципе, все остальное потом идет в свободном порядке, спокойно, тихо, и люди приходят, сдают. Тобто люди вже обізнані і все-таки притримуються таких нових, сучасних? Так, вони вже не записуються в очереді, не пишуться на списки, тобто достатньо йде спокійно і удобно для людей. А ось щодо використання ID-карток? Зараз справжній ажіотаж щодо цих ID-карток. Кажуть, необхідно швидко оформлювати, потім не вистачить на всіх, буде знову ж таки черги. С января 2016 года в Украине начался процесс перехода на биометрические паспорта, потому что они защищены, вся информация находится на чипе, поэтому подделать, скопировать куда
любую другую информацию не представляется возможным. Удобство заключается в том, что сейчас один раз попав в эту систему, человек может в дальнейшем обращаться в любом месте миграционной службы, где бы он ни находился, на учебе, в командировке, если вдруг что-то потерял или нужно будет подать, что по окончанию срока действия или внести какие-то либо изменения, он может уже спокойно обращаться в любое подразделение миграционной службы и производить определенные изменения в своем электронном документе. То есть это сейчас ажиотаж, опять же, поднимается, не знаю, специально или не специально, но сейчас идет у нас обязательное получение ID-карточек, это людям, которые достигли 14-летнего возраста, чтобы, и обращая внимание, чтобы своевременно обращались, чтобы успевали потом подать документы на экзаменационные процедуры все. По изменению фамилии, утеря, кража и по достижению 25-45 лет, это по желанию, человек может либо вклеїть фотографію в паспорт, либо оформить собі новий. А ось таке цікаве питання, чи потрібно все-таки з 14 років робити цей паспорт, чи можна трішки пізніше? Я думаю, что сейчас законодательством предписано с 14, значит, нужно получать с 14, потому что затем подача документов на экзамен в учебное заведение идет по регистрации уже не по свидетельству о рождении, а уже по паспортному документу. Поэтому здесь нужно как можно вовремя подать документы, и процедура первичного получения намного упрощается и легче подавать, потому что подаются паспорта родителей, свидетельство о рождении, идентификационный код, справка о регистрации. Есть люди, которые обращаются после 18 лет, тут уже процедура уже подлиннее, перечень документов побольше, уже проверка дополнительного гражданства и других моментов для того, чтобы уже документировать, потому что человек уже стал совершеннолетний, а без документов. А чи складніше, якщо у мене є вже паспорт, зробити ось такий ID-паспорт? Нет, это не складно, просто на сегодняшний день пока еще готовится изменение в законодательную базу Украины, и в этом году планируется ввести уже 25-45 а в обязательном порядке по исполнению, и включить уже категорию, третью категорию граждан, это свободный обмен, то есть по желанию. Эти документы будут параллельно, здесь нету обязательного характера, эти документы будут параллельно находиться, как и во всех европейских странах, и по прогнозам миграционной службы этот процесс будет продолжаться где-то порядка 4 лет. То есть мы прогнозируем за 4 года обновить всем людям, да, перейти, переход на новый вид документов. Тобто, друзі, просто зараз, нарешті, все ж таки, з представником Державної міграційної служби ми спростували ці статті у соціальних мережах, у мережі інтернет, щодо того, що необхідно просто зараз, за цей рік, встигнути всім оформити обов'язково ID-картки. Виявляється, що необхідно тільки тим, хто досягнув 14-річного віку, але це так само, як і у 16-річному віку всі оформили паспорти. Це необхідно обов'язково. А ось тим, хто вже за цим віком, вам необхідно буде це робити тільки за вашим бажанням. Тож, як ви бачите, не потрібно створювати ажіотажу, необхідно це робити тільки за власним побажанням і тоді, коли у вас є вільний час. Ми дякуємо нашому ранковому гостю і наостанок хочемо від вас пару слів звернення для наших телеглядачів, для того, щоб їх заспокоїти, щоб вони зрозуміли, наскільки це наразі стало легше, наскільки полегшена зараз процедура, і що дійсно представники Державної міграційної служби завжди із посмішкою і позитивом зустрічають наше населення. Так, це дійсно просто і це удобні документи, особливо, коли отримує чоловік спочатку ID-карточку, потім йому намного проще і швидше пройти процедуру отримання формування заграничного паспорта, и потом можно пользоваться всеми преимуществами ID-документов. Например, на сегодняшний день, если заканчивается ID-карточка, то можно прийти в подразделение за месяц до окончания срока действия карточки. Мы принимаем документы, возвращаем человеку документ, и на период оформления другого нового он не остается без документа, а у него на руках остается паспорт-карточка, которую он потом меняет при получении уже новой. Старую сдает, новую получает. То есть преимущество электронных документов достаточно большое, обширно и защищено технически. Дякуємо нашому ранковому гостю.